Півоку вона тримається. Півоку розглядає смерть, як носорога в зоопарку. Темні складки, важке дихання. Боїться, але не відводить погляду, не заплющує очі. Страшно. Дуже страшно. Так і повинно бути. Смерть страшна. Вона лякає. Страшно відчувати свою річ, як воно в місяці. Страшно дивитися, як робиться історія. Півроку тому все було цілком інакше. Півроку тому всі були інші. Нікого не лякали зірки, що падали до Борисковича. Нікого не насторожував дим, що підіймався з розвалин у чорному груді. Серед нічної вулиці, серед гамору та вогні, серед смерті і любові, вона зривається обличчя йому в плече. Б'є його відчайдушно кулаками, плаче, скрипує в темряві. Я не хочу, каже, цього бачити. Я не можу все це в собі носити. Навіщо мені стільки смерті? Куди мені її дівати? А куди дівати смерть? Носити її за спиною, мов циганське дитя. Ніхто не любить його. І воно нікого не любить. Любові так мало. Любов така беззахисна. Плач, розбивай темряву своїми теплими руками. Плач, не відходь від нього ні на кого. Світ ніколи не буде таким, як раніше. Ми нізащо не дозволимо йому бути таким, як раніше. Все менше освітлених вікон на порожній вулиці. Все менше безкурботних перехожих, коли відкрили магазини. Пекельній осінній пітьмі постирають поля і ріки. Загасають під дощем багаття. Замерзають серед ночі міста. За зеленим спалахом городини, за двома підлітками, які тримаються за руку, йдемо серед вечірнього супермаркету. Дівчинка вибирає цитрини і солодкий перець, дає потримати своєму хлопцю. Сміючись, кладе назад. За 10 хвилин 10, вони довго перед тим сварились. Вона хотіла від нього піти. Він умовив її залишитися. Повні їх кишені зелених речей. Золоті сирійські монети. Знеболювальні таблетки. Солодка любов. Зачарована. Винесіть звідси. Винесіть. Вологу душу. Кожен померлий плід і полуничного броду. Риби. Витяг винта на старих пароплавів Південних Штатах. Нафаршовані сережками і британськими банківськими шпильками. Стогни від кофеїну взяв. Від чорних хвороб і залежного світлені ви просять, винесіть звідси. Ну, винесіть нас звідси. На найближчу стоянку. До найближчого посередності. До найближчого холодного кару. Ніби показу, вигинаючись вологими душами. Викосіть гвинти у небесах. На вечірнім супермаркеті. Розвалюється ковіде повітря. Поки під нігтями запікається кофеї. Винесіть. Ну, давай. Сховайте в кишеня теплі зелені спалки. Покладіть під язик срібло і золоті монети. До найближчої схови. До найближчого стадіону. Кров за кров. Господь нас кличе, поводячи правника. Тому що так, як він тримається за неї, я не зможу ніколи ні за кого тримати. Я не пройду в байдуже про всю мертву тканину. І без того надто довго вагався, не маючи сил рушити, аби тепер не йти за ними слідом. Ти ж напевно знаєш, що їх очікує. Правда ж? Там, де ти зараз є. Де ти опинилася. Ти все можеш сказати їм наперед. Ще 2-3 роки за одного підліткового замирання, це в небі джаві. Розтрачення момент на різну дорогу. Все. Пам'ять заповнює те місце в тобі, де знаходилась ніжність. Тому що так, як вона боїться за нього, я не зможу ніколи ні за кого боятися. Тому що з такою легкістю,
Якою вона кладе йому до рук ці теплі цитрини, я не зможу ні Богу, ні кому нічого віддати. Буду і далі за ним іти. Довгих вислажливих сутів як супермаркет. Жовтою травою під ногами, з мертвою рибою на руках, відігріваючи її серце своїм диханням. Відігріваючи своє дихання її серце.